Назвіть 5 перших практичних кроків, які ви зробите з кримського питання після інавгурації. Чи ініціюєте прийняття закону про скасування вільної економічної зони Криму? Чи ініціюєте прийняття закону про колабораціонізм? Чи будуть за вашої каденції діяти договори з Росфедерацією про спільне користування Азовським морем? Чи ініціюєте прийняття закону про політичних в'язнів? Чи ініціюєте ратифікацію Україною Римського статуту? Яким ви бачите шлях протидії російським репресіям в Криму? Яку додаткову державну підтримку ви готові запропонувати вимушеним переселенцям? Чи ініціюєте зміни у 10 розділі Конституції України? Чи будете підтримувати національно-територіальну автономію кримськотатарського народу? Чи ініціюєте прийняття закону про корінні народу України? Чи ініціюєте ви відновлення історичних топонімів в Криму?